театр сьогодні принцип творчої заміни життєвої реальності реальністю естетичною. Справа не в боротьбі з етнографізмом старого українського театру, де домінують малозначущі смисли життя. Ми покликані слугувати справі утвердження нової методології, проникати до внутрішнього світу людини, до філософського осмислення дійсності. Саме це є важливим поступом на шляху творення нової форми сценічного мистецтва, співзвучного з духом сучасності. Thank you.